8.30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр» випуску новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. У який саме день у школах області відзначатимуть свято першого дзвоника, адміністрація закладів вирішуватиме самостійно. Про це повідомив директор Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Олег Фасоля. За його словами, навчальний процес у школах розпочнеться в понеділок, 2 вересня. Як додає заступник директора Департаменту освіти та науки міста Хмельницького Світлана Губай, в обласному центрі святкування Дня знань у комунальних школах відбудеться 2 вересня. Після урочистої лінійки розпочнуться заняття. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 6 дітей. З них 4 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 600 грам, найменша – 2 кілограми 800 грам. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому не виявили водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння, та не зафіксували жодної дорожньо-транспортної пригоди на території обслуговування. На службу 102 надійшло 93 виклики. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 63 випадків порушень правил дорожнього руху. Лелека з відрубаними кінцівками поступив у Хмельницький реабілітаційний центр для диких тварин. Про це нам повідомив Сергій Пальохін, власник центру. За його словами, птах надійшов без однієї кінцівки та травмованою іншою. Наразі стан лелеки покращився, її лікує ветеринар. Подробиці у матеріалі Анастасії Збродової. Власник реабілітаційного центру для диких тварин Сергій Пальохін розповідає, що йому у п'ятницю, 2 серпня, зателефонував чоловік з Вінниці та сказав, що підібрав лелеку з поломаними кінцівками. Вінничанин звертався до ветлікарів Вінниці, але йому відмовили у допомозі. Перевезли лелеку з сусідньої області маршрутним автобусом у ящику. Ящик цей відкрив і побачив лелеку, що в нього оказалися не переломані, а відрубані лапки. Висіли. Одна зовсім була відрубана, а друга трошки висіла на кожиці. Я позвонив нашому лікарю, який обслуговує наш центр, і пояснив ситуацію, і сказав, що така ситуація, треба щось вирішити. Ну і зразу він сказав приїжджати і будемо. Ну, привіз від лікарні його, його зразу обстежили, і було прийнято рішення, що от треба чистити і, скажімо, ту, що висіла, відрізати, бо смисла не було, нема що було вже спасати. І от почали лікування. Ветеринарний лікар Кирило Чумаков розповідає, оглянувши птаха, вважає, що покалічили його лопатою. Відрубані вони були лопатою і покалічене крило. Була проведена операція по ампутації останків кінцівок. Зараз робимо перев'язки. Зараз стан задовільний, лелека буде жити. Але як вона буде жити без ніг? Це вже друге питання. Кирило Чумаков додає, що у реабілітаційному центрі усі тварини постраждалі від рук людини. Ясно, що друга лелека не взяла в руки лопату і не порубала птицю. Це людських рук діло. В принципі, як і все, що ви тут бачите, це все тварини, які свій час пообщались з людиною. Всі, без виключення. Анастасія Збродова, Володимир Занчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Майстер-клас з оригамі відбудеться сьогодні в сквері Тараса Шевченка. Організовує його Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека. Долучитись може кожен, участь безкоштовна. Про це нам повідомила провідна бібліотекарка цієї книгозбірні Ірина Кащук. Парку Тараса Григоровича Шевченка буде відбуватися майстер-клас саморобки у техніці орігамі. З паперу творимо дива. Майстер-клас буде проходити з 11 по 13 годину. Всі бажаючі можуть прийняти у ньому участь. Це безкоштовно. З собою бажано мати ножнички і кольоровий папір. В майстер-класі можуть приймати участь як дорослі, так і діти. Вікових обмежень у нас немає. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13.30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!